Такою займалася проведенням експериментів. Знаєш, Оля, ніколи, але мене це завжди дуже цікаво. У Києві є музей, в якому представлені безліч експериментів. У ньому можна не тільки за ними спостерігати, а й прийняти особисту участь. Пропоную його сьогодні оглянути. Ходімо? Ходімо. Оптика, механіка, біологія, астрономія та навіть левітація – все це та багато іншого представлено в музеї. Тут ви можете, наприклад, послухати музику зубами, пограти з вічними двигунами та навіть пустити справжню хмаринку. Поспостерігати, як зароджується торнадо. Створити блискавку, вирішити безліч головоломок та створити величезну мильну бульбашку. Найзагадковіший в музеї – це відділ оптики. Не загубитись, навіть у нескінченному коридорі допоможуть пояснювальні таблички. Завдяки інтерактивним експонатам тут ви можете відчути себе справжнім дослідником та навіть пограти на справжніх музичних інструментах. В музеї є контактна стіна. Прикладаєш з одного боку долоню та отримуєш її об'ємне відображення. Наша служба і опасна, і трудна, і на перший взгляд, як будто не видна. Если кто такой, где у нас пароль? Наймасштабніший експонат в експозиції – звичайна пожежна машина. Вона створена для того, щоб всі люди, які хотіли в майбутньому стати пожежниками, нарешті здійснили свою мрію. Служба дні і ночі. Якщо ви відвідаєте музей, я впевнена, ви отримаєте масу задоволення. Адже наша рубрика «Київ туристичний» розкриває тільки найкращі та найцікавіші туристичні місця столиці. Подорожуй разом з нами та дивись рубрику «Київ туристичний» разом з Анною Трофімовою та Ольгою Коломоєць. До наступної зустрічі!